oh Це програма План на завтра. Я Анастасія Рінгі. Сьогодні у мене в гостях експерт інституту політичної освіти Олександр Солонтай, людина, яка дуже багато працює з місцевими активістами, щоб вони прийшли в політику. Добрий вечір. Привіт слухай про тебе кажуть, що ти людина, яка приїжджає в місто і одним своїм виступом може змінити думку більшості активних громадян, що політика це не брудна справа. Ніби ти несеш в маси ідею про те, що активні молоді люди повинні йти в політику. Ну це мабуть пов'язано з тим, що люди думають, що займатися місцевими справами це політика, тому що є великі такі стереотип, уявлення, що от місцева громада. Міська рада, що там приймається uh -huh. з місцевим бюджетом, як приймають рішення, як функціонують там комунальні установи. Що, що все це, це будь-яким політика. політика? Це ж не політика насправді. От а дитячий садочок, школа, це громада, це справи громадські. Uh -huh. Ви ж кажете, громадська діяльність це є громада, тобто uh -huh. є громадяни, їхня сукупність, громада і їхні місцеві питання. Адже візьмемо там собі якесь місто, місто Н. Uh -huh. Хто цікавиться справами цього міста Н в Україні або в світі, крім мешканців міста Н? Ніхто. Uh -huh. Ну, ну, тобто, це згодна. не політика, це їхні їхні справи. Але в нас є такий стереотип, що долучатися до управління справами міста н. Це, це займатися політичною діяльністю, і тому мені легко вдається переконати, зібравши адекватних розумних людей в залі, mm -hmm. а як правило на зустрічі зі мною приходять ну люди читаючи, тобто люди, які поцікавилися хоча б елементарно, там якоюсь суспільною громадською роботою. От мені вдається їм переконати про те, що слухайте, не чекайте, коли у вас там президент, не знаю, прем'єр-міністр, депутати Верховної Ради, чи не знаю, там Брюссель, Москва чи Вашингтон займеться вашим містом Н. це ваше mm -hmm. місто Н. Воно нікому не цікаво, крім вашого міста Н. Да, в тоталітарно. У радянському союзі було що? КГБ. Зверху за всім дивилися компартія в авторитарні часи у кучми все вирішували, губернатори в авторитарні uh -huh. часи Януковича авторитарні були смотрящі. А зараз час громадян Так, да, тільки місто Н uh -huh. громадян, які, uh -huh. в якому життя. Му дуже мешканці? важко зловити в Києві наскільки великі тури у тебе відбувається. Це ж кожного кожного тижня кудись їдеш. Я за минулий рік об'їхав всі області, за минулий uh -huh. рік об'їхав всі великі міста. Поспілкувався в обласних центрах по два-три рази з кожною громадою на тему або громадського контролю, як контролювати місцево. Владу або на тему місцевої активності, зокрема як активізуватися, як як цей на тему самоврядування, як відбувається реформа децентралізації, як збільшується можливості громади. яка динаміка, що змінилося? Ставлення людей взагалі змінюється. Ну, мене було. Я працював з командою школи свідомого громадянина, це вумівська команда. Також ну працюю сам в інституті політичної освіти, там де моє основне місце роботи. Ми з нашою командою по теж займаємося такою роботою. Ну і з дружніми власне ну, організаціями. А крім того, як як теж як такий ну, частково політичний діяч теж займався такою роботою, бо це ж ну, минулого року ще були місцеві вибори. Так, то і ти ще в більше... партію села людей. Так, до речі, я був на цей момент головою політради. Зараз я рядовий член партії, але на цей mm -hmm. момент якраз підпали місцеві вибори. Тобто мені прийшлось багато. Їздити саме концентровано минулого року, але і цього року теж багато поїздок. Що я бачу? Я бачу, що включається дуже багато нових свіжих людей. Грубо кажучи, активістів стає більше. Угу. І всі ці активісти потребують знань, освіти, розуміння того, як чим займатися. Так, як, як, як взагалі займатися своєю громадою. І, власне, я для себе визначив, що цей час дуже для цього благодатний. Тому що це, власне, відкрилося вікно можливостей. Люди активізовані, люди. Бачать, що в країні ну ці політики, які зараз є, вони... вони потребують інструментів впливу. Політики країни не поміняють, а громадяни потребують інструментів. І тому ну завжди в мене ну, в принципі досить багато людей приходить, досить багато людей мають ну бажання поспілкуватися на ті чи інші теми. І таким чином я відчуваю, що вдається через освіту змінювати громади. Скільки часу потрібно для е, активної людини, щоб знаєш е, цими інструментами овладіти? Достатньо одного дня, чи це Повинен бути якийсь майстер-клас тижневий ну, в різних інстру... в різних громадах. Все по різному. В одне справа, одна там громада, в якій можна зайти спокійно і на засідання міської ради, там закони виконуються, хоч чуть ну трошки ага. так. От а зовсім інша справа, наприклад, той Харків, от де мешканець громади не має можливості вільно зайти на засідання власної міської ж ради, що є насправді порушенням всіх можливих законів. Тобто в різній громаді різний інструмент по різному приходиться ну втілювати Добувати. в життя. Так, да. водно, в одна справа там громада, в якій можна інформаційного запиту написати на комунальне підприємство і дізнатися, ну там їхні, там, наприклад, зарплати або зрозуміти, чим вони там займаються. Інша справа громада сусідня, в якій навіть це на вебсайті є. А третя справа та ж сама Харківська громада, де офіційно пишуть листи з мерії комунального підприємства про те, що ми вам не скажемо ця інформація секретна від громади. Але що є як... закон про доступ до інформації ну, Закони ж виконуються річні. всюди по-різному. Uh -huh. У нас різні громади, і в нас є така велика проблема в активістів. Активісти думають, що так як в їхній громаді, так, що це, це так сутка. посюди. По перше, а друге, деякі активісти, які вже довший час пропрацювали, намагалися розібратися у справах місцевої громади, думають, що їхня громада є унікальна чимось. Що от у нас. В нашій громаді з одного боку Сковорода ще про це казав. що Шо що кожному городу свої нраві права, тому що у кожного города свій ум голова. Воно дійсно в різному в кожному місті своя унікальна ситуація. Але коли мені активісти кажуть про те, що в нашому городі такое відбувається, і думають, що можуть чимось здивувати. От мене і мою команду це зовсім не дивує. Слухай, Це якось стосується реформи децентралізації, тобто якісь громади вони більш активніші, вони більше інструментів потребують, більше можуть та впливати на. Місцеву владу, а деякі громади вони програють, тому що їх позиції не активні. Люди ну, не хочуть дивіться. Децентралізація в цьому плані широкому плані це влада громадам в такому зовсім широкому розумінні, але конкретно, якщо говорити про наше суспільство, про людей, то децентралізація позитивно впливає на них, тому що з'являється справді більше різноманітних можливостей від ресурсних грошових до да, так? різних від, до від грошей до впливу можливості впливати на місцевому рівні. Тому децентрализація з цим звичайно пов'язана, яким чином? Ну, створювати збільшується збільшується довго на місцях, як це можуть люди так, використовувати. Ну, використовувати. Ну, звичайно, що законодавство про доступ до інформації відкрило людям величезні можливості, законодавство про петиції дало можливість людям вносити питання, законодавство про е, зняття міських голів, сільських mm -hmm. голів, за народну ініціативу і дало механізми навіть впливу такого на владу. Тобто, закони про це під це міняються, mm -hmm. але найбільше ж не в. Процедурах не в демократії найбільша а в справа. Проблема? А найбільша проблема станом на сьогоднішній момент це те, що люди не мають часу займатися всім цим, тому що ну виживанням приходиться займатися. Тобто, виходить, що ці демократичні інструменти, які зараз закладаються, вони деякі можуть бути використані вже. А деякі ще будуть ну довгий, час довгий час такими, які в загашнику по мірі розвитку суспільства вони будуть використані. Але тобто вони суспільство ще не доросло до того в кожному селі, в кожному селищі, в кожному місті дуже різна економічна ситуація. Буває таке, що у нас заражень зарплата по громаді 2-3 тисячі гривень. Ну, зрозуміло, що там їм не до місцевої демократії. А буває таке, що в громаді зарплата і 5, і 6 тисяч гривень. Здавалось би, ну, нормально, і 7, і 8 тисяч гривень є кому, але це моногамна громада, тобто моногамне підприємство якесь там є. Фактично, це навіть не громада, а гуртожиток при якомусь підприємстві буває третя ситуація, коли е, одночасно живуть і бідняки, і пенсіонери. І люди, які є такі зародком середнього класу, там бурлить у громаді. Ми бачимо, що в деяких громадах ну події розвиваються таким чином, що громада Ваша, бурлить. Аудиторія це хто? У ну, це середній клас звичайно. В основному це люди, які або по доходах вже мають можливість задуматися про щось більше, про те, а що в них тут робиться з подвір'ям, а що робиться з їхньою вулицею, а чому в їхній громаді це з транспортом, а що в них відбувається з садочком, а що з школою, або це просто небайдужі громадяни. Дуже часто це не показник середнього класу. Тобто буває людина, що на пенсії, або буває людина, ще студент, активіст починаючий, або людина бідна, менеджер, освітянин. Но, вон, но їй болить громада, і вона сама не забезпечена. Але вона бачить розвиток власної громади і себе втілення через розвиток самої ну активності. Мені здається, що незважаючи на те, що обставини вже змінилися, але люди ще не готові підтримувати своїх місцевих активістів. Є такі відчуття у тебе? Ні, немає. Якщо людина активна на місцевому рівні, то зараз знаходить вона підтримку у власній громаді і грошима, і людьми, і допомогою у вигляді волонтерів. Будь-яка реальна активна така громадська дія вона реально підтримується. Бувають проблеми з комунікацією, що активіст або організатор якоїсь громадської акції невдало доносить до громади про те, що він хоче зробити. і Тому буває дуже часто там недостатня кількість пожертв або недостатня кількість там людей прийшло. Але це тільки проблема комунікації. Загалом люди підтримують активних людей, і довіра до активних людей зростає і. Власне, на цьому країна і вижила коли політики не справилися і не справляються зараз. Країна все одно міцно стоїть. Ми це бачили у вигляді проявів Євромайдану. Ми це бачили у вигляді проявів війни, коли волонтери підмінили собою державний апарат. Ми це бачимо у вигляді проявів там захистів від незаконних будівництва або захистом громадян від різних всяких там різних порушень законності і прав. У нас громадянське суспільство стоїть повише рівня uh -huh. політиків. Uh -huh. Політиків у нас нових ще немає, uh -huh. а активізм у нас уже новий, але є, є запит на нових політиків величезний. Запит на нових політиків просто величезний. І багато... і люди бачать, що відбувається, uh -huh. і хочуть їх замінити на інших, але де ж їх візьмеш? Багато політичних сил використовують цей запит, і вони ну знаєш старі партії, вони запрошують молоді обличчя як таку, начебто, вітрину. Молоде обличчя і нове обличчя це дві різні речі. Згадайте Чорновецького, він навіть говорив таку фразу: я і моя молодая так, команда. Говорив. Ну і що, що це молоді обличчя? Так це діти, по-перше, старих обличчя, які далі управляли власними дітьми. А по друге, молоде обличчя може по рівню цинізма і порівню втілення всього стар'я і непотреба з молодою енергією ще більше наробити біди. Тобто питання цінностей, принципів, нове молоде це повинно бути з іншим баченням. У нас повинні бути інші політики, нові в плані нові по підходах, а не нові нове обличчя. Бо так, подивіться, у нас за 20 років в Україні одні ті самі олігархи. Ротують і міняють постійно нові обличчя. Слухай, як відрізнити цих нових політиків, справжніх політиків, які, е, у, у яких є якесь бачення майбутнього. Це люди, які не вирісли з місцевого рівня? Це складніше, ніж громадська діяльність. Насправді. Чим відрізняється громадська і політична діяльність? Громадська діяльність вона передбачає заняття тим, за що всі за. Ну, приведу такий класичний приклад. У собі громадська організація, яка займається правовою допомогою, правозахистом. А хто проти? Ніхто да, всі за. Уявіть собі, що громадська організація займається підвищенням кваліфікації журналістів, ваших uh -huh. колег. А хто проти? Uh -huh. Всі за. Уявіть собі, громадська організація, яка займається захистом е, ну, тих, хто має домашніх тварин. Собаки, коти, там ну різні домашні тварини. А хто проти? То ніхто не проти. Уявіть собі, громадська організація, яка займається додатковою освітою, наприклад, вивченням серед дорослих і серед дітей, іноземних мов або якихось нових знань. До чого ти ведеш? Політика, це ж не то. Політика це коли зразу з'являється проти. Тобто, політики вони кажуть щось таке, що є ті люди, які за, і є люди, які проти. І коли політик наважується і каже, я за це, і зразу видно, хто проти цього, це перший критерій, взагалі до того, що ця людина займається справді політичною діяльністю, а не громадською діяльністю. І якраз до політики на національний рівень до виборів треба вибирати тих людей, які займаються саме політичною діяльністю. І це, що вони це повинні мати такий, ці це люди? Такий, це такий вступ до ідеології. Mm -hmm, так. Чим відрізняються політики від громадських діячів? На відміну від громадських діячів, які борються за мир во всьому мірі і за добрі справи. Політики борються за втілення власного бачення. У них є ідеологія. Вони уявляють, що зробити з Україною завтра. Вони думають про завтра. Але думають не про завтра, а про те, про що всі згодні. І роблять його вже сьогодні. А вони борються за владу, а потім утримують владу і будують це завтра відповідно до свого уявлення про це завтра, захищаючи перед суспільством уявлення це завтра. Те, про що я розказав, свідчить про те, що в Україні все погано з політиками. Бо в Україні або тимчасові времінщики. Які просто впала влада, бо ну хотілося, або бізнесмени, які просто на цьому заробляють, або українська політика це взагалі такі проекти олігархів для утримання ну, олігархіру. Це було в минулому, а зараз з'являються нові партії сьогодні. В українській політиці немає потужних впливових політичних сил, які побудовані на громадянах. Як професіонали, що з числа громадян виділилися захищати інтереси певних груп громадян. У нас немає ні лівих, ні правих партій. Слухайте, у нас немає справжніх політиків, але зараз є громадяни стали більшим суб'єктом. Тобто, якщо раніше політичні партії це були проекти олігархів, зараз у людей є бажання вкладатися в таких справжніх політиків. Я бачила пости в Фейсбуці про те, що потрібно робити. Ти краундфаундінг серед тих самих того самого середнього класу, про який ми вже згадували. Тому е, я хотіла спитати, як створити національну партію, якщо е, ситуації в містах вони дуже різні, як вирощувати тих людей, які можуть потім з місцевого активізму перетворитися на велику ну на велику партію, яка може зайти в раду? Ну, по перше, дивіться, мені здається, що ти зараз цю проблему якраз вирішуєш, ну так, намагаєшся. Окрім, окрім власне політичної освіти, я займаюся якраз тим, що переконую середній клас, що середньому класу потрібно про і відповідальним взагалі громадянам потрібно проявити себе не тільки в суспільному служінні, не тільки в духовній сфері, uh -huh. не тільки в сфері створення бізнесу, малого, середнього, заробітків. Тобто в тих сферах, де вже себе проявили, не тільки в волонтерстві, але й в політиці. І для цього, звичайно, даю необхідні знання. Бо подивіться: в Україні власне громадяни відповідальні, які думають про за завтра, які думають про те, що треба робити сьогодні, щоб це завтра було краще? Багато себе вже де проявили в Україні: росте кількість ОСББ так, в Україні просто. в духовній сфері церков. Релігійних організацій, ну я думаю, що вирішне питання. Тобто є куди вибрати, є кожному. В Україні багато громадських структур і зростає кількість громадських організацій. Ще недостатньо, але вже багато. В Україні волонтерський потужний рух. В Україні багато благодійних фундацій, благодійних фондів і зростає кількість. В Україні молодь створила молодіжні організації, студенти створили студентське самоврядування. Воно ще в зародкових станах, але воно зростає. Є дитячі скаутські організації, воно зростає. Є асоціації малого та середнього бізнесу. На жаль, багато громадян не змогли вирішити свої базові економічні потреби тут, в Україні, і, на жаль, маємо Цілий клас заробітчан. Тобто маємо так. 4 мільйона людей, які їздять по всьому світу, заробляють гроші, і вони в Україну переказують грошей навіть більше, ніж Міжнародний валютний фонд нам допомагає. Тобто вони перевищили цими платити. Тобто вони вирішують свої питання до Але ще що, це? В... що це все в... за люди? От я охарактеризував: люди такі, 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 угу. такі, різні люди. об'єднати? Це активні люди. Оці активні люди вони себе проявили вже багато в яких сферах вони себе навіть в політиці проявили ну хто Януковича вигнав? Ну що політики діючі, ну це смішно казати. Політики ну, Янукович втік, тому що повстали громадяни. І у нас громадяни раз на 10 років прокидаються. Но своєї політичної сили лівої, ну для тих, хто там вірить в соціал-демократичну ідею, або правої, для тих, хто вірить в консервативну ідею, ліберальної, в першу чергу, яка ну, власне, така первинна основа для середнього класу, і ще немає. Немає на рівні парламента. Звичайно, ви правильно казали, що воно це починає проявляти, починають формуватися різні такі політичні сили, але поки що немає. Я, Як думаю, ці я думаю, це питання прокласти. завтра. А от сьогодні, попри те, що вони живуть в різних громадах, в різних містах, у них все-таки є теми, які спільно всіх об'єднують. Це теми власності, uh -huh. це теми податків, це теми правосуддя. Ну, це, тобто це ті питання, про які людина починає думати, коли вона вийшла за межі фізичного виживання. От коли ви ну, забезпечили свої от, по піраміді Маслов, ну, базові, просто потреби базові, без яких ну, нікуди, і ти починаєш думати не тільки, а що сьогодні, а підняв свої очі і дивився, а що завтра з Україною. Ти починаєш давати відповідь сам собі на ці запитання про те, що такі ж самі люди в інших громадах їх так само турбує в межах країни. Відповідь на одне питання з приводу того, чому в Україні немає доступного правосуддя, да? тобто справедливого, чому в Україні немає нормального оподаткування в тіні працюємо. Давай повертайся до того, як прокласти горизонтальні зв'язки між цими людьми. Я не бачу жодного іншого способу, ніж та робота, яку ми робимо. Тобто, ми беремо, вишуковуємо цих всіх активних людей, знайомимо між собою, зв'язуємо їх між собою, пропускаємо їх через навчання, робимо для них різноманітні заходи, де вони всі знайомляться між собою, їздять один в одного, в гості допомагають під час виборів, міжвиборчий mm -hmm. період, обмінюються практиками, розповідають, хто чого в громаді досягнув mm -hmm. і Я міняються один з одним. На виборах в Миколаєві я бачила людей з Маріуполя, які приїхали підтримати своїх а, однодумців. Ну і навпаки, в Микола... потім в Маріуполі так. людей з Миколаєва. Вони були вибори в Кривому Розі. Знову ж таки, туди з'їжджалися mm -hmm. ну, активні люди підтримувати. Mm -hmm. На жаль, е там е сталося те, що сталося з фальшуваннями, і це якраз тільки говорить про те, що ці всі люди думають: а що нам треба зробити, щоб це не повторилося mm -hmm. другий раз, щоб в Україні нарешті почали саджати за підкуп виборців, щоб в Україні mm -hmm. не можна було спокійно фальшувати вибори, щоб адміністративний ресурс це не було так. Хто при владі той зроблю все жохо і знову не дають відповідь на питання, що це не можна вирішити громадською діяльністю. Таким чином, ви праві з одного боку, що з громадської діяльності uh -huh. вичленовується частина людей, яка розуміє, що посадками дерев на е, травневі і гарні благоустроєні свята е, наведенням порядку у власному домі, вирішенням питань е, е, допомоги дітям через роботу батьківського комітету, і щоб садочок був на пристойному рівні, ти досягаєш тільки вирішення свої справ місцевої громади. Тобто в межах громади ти змін досягаєш, але це не політика, я вже казав. Це насправді твоя власна громада. В сусідній громаді могли люди не вирішити ті самі питання. І може бути так, у тебе чисто, у них грязно. У тебе відремонтовано, в них не відремонтовано. У тебе люди усміхнені, є свята дозвілля, є свято вулиці, і сусіди навіть знають один одного. І люди можуть здоровитися один одного. А є сусідній будинок, в якому люди зустрічаються в ліфті і їдуть, їдуть поруч вирати. і мовчать, бо не знають один одного, бо не активізувалися, не провели uh -huh. достатньої роботи. Але це вся громадська активність. І от частина цих громадських активістів вона справді йде в політику. Чому? Тому що вона розуміє, що вона стикається в стелю. Є якісь питання, які вже не можна вирішити громадською активністю. Можна вирішити тільки через політичну роботу. Яка ідея про Україну могла б об'єднати більшість українського середнього класу? Жодна насправді, тому що тільки базові речі пов'язані з тим, щоб захистити власність. З тим, щоб налагодити нормальну сплату податків і розкочегарити українську економіку на основі малого середнього бізнесу, звичайно, вона базова. А далі ні. А далі все таки будуть виділятися в Україні справжня демократична ліва сила, права сила. Вони будуть між собою, звичайно, змагатися. От поки що ми перебуваємо на такому базовому рівні, коли ще демократія, як справжня демократія, не утвердилася за рахунок захисту власності, захисту тих, хто платить податки, і ну цих от базових грошей сплачених податків, вона ж навіть звіти платники податків не отримують за свої податки. Ну і звичайно, ну захисту громадянина як носія власне держави. Тобто Україна ще перебуває в такому, попри те, що Україна за ці роки пройшла. Стадію там, що Україна точно незалежна, це вже не дискутується. Uh -huh. Тепер додискутовується в українському суспільстві тема Україна проєвропейська чи не проєвропейська. Ну такими ми от ми вже на межі, на межі того, що вже всі погодяться, Розначить, що ми європейські да так. от і тепер третє. Ну а, а за рахунок чого ми живемо. Ну тобто, бо що значило Україна незалежна залежна чи незалежна? Це значило, це міф було про те, що ми не можемо бути незалежними, бо як ми виживемо, економічне такою Частково були, бо економіки були пов'язані. Другий момент, ми про європейські, це що значить про європейські? Частина ж людей не розуміє, вони думають, що європейці натисне не годувати повинні. От ну, це ж насправді є величезна проблема з цим, і до кінця а, ясні, станемо... до речі, що таке про європейська Україна? Що це що мається, значить, що ми самі не самі відповідальні за нашу країну? Як всі. Це країна належить нам і нікому іншому. І ми не до Брюсселя ходимо, бігаємо до Вашингтона з простягнутою рукою. А це ми країна, яка в якій громадяни розуміють, що це моя країна і нічия інша. Оце ця злам, він проходить в Україні. Він так тяжко, повільно проходить, але проходить успішно. Але це означає, що це означає, що у нас у громадян висока культура. Активності свідомість нормальна угу. і у багатьох громадян не тільки в політиків. Тому я би вернувся назад до теми, чи от з громадської активності люди йдуть в політику так. тільки частинка. В основному Невелика. невеличка. частинка, невеличка. Uh -huh. А в основному це повинно бути стандартом життя українського громадянина. Бути громадсько активним, бути членом якоїсь громадської організації, дружити з якоюсь громадською спільнотою, бути волонтером, допомагати, як ви казали, Крамфанігом, тобто малими пожертвами на різні проекти, які подобаються, дізнаватися про стан суспільних справ. Бути в батьківському комітеті, до речі, бути в наглядовій на полі... раді комунального підприємства чи з будинком вирішувати справи будинку. Це повинно стати стандартом українського громадянина. бо тільки так можна зрозуміти, це моя країна, це мій будинок. Це моя вулиця, це моя громада. Інакше не можна. до речі, американські домогосподарки, ходячи від будинку до будинку, зібрали кошти на розробку щеплення проти поліміліту. Ну це дуже гарний приклад, коли ми насправді можемо впливати на ситуацію, коли ми знаємо, чого ми хочемо. А от тут питання: ти розумієш, чого зараз хочуть українці? Ну якою вони бачать свою країну? Ну, насправді українці дуже різні. Є дуже половина різні. українців, яка нічого не хоче, і хоче, щоб хтось прийшов, от і навів порядок замість них. Тобто не хочуть брати на себе відповідальність. От, це такий високий рівень патерналізму. І в принципі, ці українці це не моя цільова аудиторія. От бо під лежачий камінь вода не тече, це здавалось би, знають всі. Ну, хто лежить і не хоче сам собі допомогти, то ти йому не допоможеш. Але інша частина українців вона теж велика, вона половина країни. О, це моя цільова аудиторія, з якою, власне, я працюю і з якою я знаходжу легко діалог, які запитують. Про те, що ми розуміємо, що під лежачий камінь вода не тече, як ми краще і більше можемо зробити для того, щоб вирішувати свої питання, і от власне з цими людьми і якраз і майбутнє, вони якраз і є тими людьми, які зробили так, що Україна стала незалежною, що Україна відбилася від колоніального статусу Москви, що Україна зараз ну рухається, попри все, що витворяє Путін з нашої країни. Але якщо дивитися глобально з глобальної точки зору, де місце України в світі? Украї... Ти розумієш, Україна є однозначно ну лідером східної Європи, хоча б і за своєї масштабності, і за своєї величини. Тому місце наше не просто у Європі, а наше місце більше ніж просто бути складовою власне такої центрально східноєвропейської карти. За нами майбутнє регіональне лідерство. Це якраз і розуміють наші вороги, тому і знищують і воюють проти нашої країни, розуміючи, що це досить вагомий фактор в майбутньому. Майбутнє регіональне лідерство, яке о, ґрунтується на чому, на, на якої економіці. Тільки на тій економіці, яка в нас має бути в це не буде якісь дотована економіка. Це а яка? Якісь... яка вона має бути? А у нас немає виходу іншого ніж малий середній бізнес. У нас немає іншого виходу ніж інноваційна економіка. Тільки, інноваційна економіка. Ці, тільки ці дві речі. Те, що у нас зараз робиться з економікою, і як олігархічної точки зору, так і ресурсної точки зору. За цим справді не майбутнє. Тому що це не може а прогодувати країну. В результаті в нас ну, економічні не і, І це не може забезпечити демократію. Нам для того, щоб у нас країна була демократична, щоб ніхто і ніколи країну не узурпував і не зробив її своєю власністю, нам потрібно, щоб країна була країною власників. Це відповідає повністю нашій. Ідеології, ментальності, країна власників, країна людей, які щось мають, країна таких ну зажиточних людей. Але чи це унікальність України в цьому? Та ні, в кожна європейська країна в Євросоюзі вона така. Це країна власників, це люди, які мають ну щось у власності. Тут українці справді повинні змінитися, бо власниками ми хочемо всі бути, але виконувати правила і закони не ми хочемо. ще не дуже хочемо. От не, тут може, не це, наш, це наше домашнє європейське завдання. Те, чим ми зараз відрізняємося від європейців, це поки що не готовністю виконувати закони. Але о варіанту в нас немає. Тому друге, над чим я багато працюю, це не тільки над освітою, а над тим, щоб правила змінювати і ставали вони зручними для людей. Я тобі дуже вдячна за цю ідею. Країна власників. Це була програма. План на завтра. Мріємо про майбутнє. Діємо зараз. Побачимось.